Мудра дівчина. Були собі два брати один убогий, а другий багатий. От багатий якось пожалів бідного, що немає тої ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову, каже потроху відробиш мені за неї. Бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стала корови, і він каже богому братові віддай мені корову назад. Той каже Брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив, якіт Як наплакав тієї роботи було, а то таки корова, віддай. Бідному стало жаль своєї праці, не схотів він віддавати корову. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні, то він і каже їм хто відгадає мою загадку? Того і корова буде. Кажіть, пане, що у світі є ситніше, проткіше та миліше над усе. Завтра прийдете, скажете. Пішли, брати, багач іде додому та й думає собі: от дурниця, а не загадка! Що ж є ситніше над панські кабани, пруткіше над панські хорти, а миліше над гроші? Ге, моя корова буде! Бідний прийшов додому, думав, думав, та й зажурився, а в нього була дочка Маруся. Вона й запитує, чого ви, тату, зажурилися, що пан казав. Та то, дочко, таку пан загадку загадав, що я і не надумаю, що воно. А яка ж загадка тату? Що є у світі ситніше, проткіше та миліше над усе. Тату, слухайте ситніше над усе. Земля мати, бо вона всіх годує і напуває. Прудкіше над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А миліше над усе сон, бо, хоч як добре та мило, чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Ти ба, каже батько, адже і справді так. Так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає: Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитися та й каже Ситніший пан над усе ваші кабани, а прудкіший над усе ваші хорти, а миліше над усе гроші. Е, брешеш, брешеш, каже пан. Тоді а ану ти. Та що ж, пане, немає ситнішого, як земля мати, вона всіх годує і напуває. Правда, правда, каже пан, ну а прудкіше що? «Прудкіше, пане, над усе, думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. Так, ну, а миліше, а миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Так, усе говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка, та мої загадки повідгадувала? Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць. І понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, вигодувала і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить то буде лихо. Іде сердежний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й запитує його Чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць і казав, щоб ти посадила на них квочку, а та за одну ніч вилупила і вигодувала курчат, і щоб ти спекла їх йому на снідання. Дочка взяла горшече каші та й каже Понесіть тату оце панові та скажіть йому нехай він виоре ниву, посіє цю кашу, і щоб з неї виросло просо, достигло на ниві і щоб він його скосив, змолотив і натов пшона годувати тих корчат, що їм треба вилипитися з цих яєць. Приносить чоловік до пана цю кашу, віддає та й каже, як дочка навчила. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові і каже Неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче сто локіт полотна, а не зробить то буде лихо. Іде додому той чоловік і знову плаче. Зустрічає його дочка та й каже Чого ви, тату, плачете? Та бач же чого, ось пан дав тобі стеблинку льону, щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала сто локіт полотна. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже «Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й викинув ту гілочку, а на думці собі цю одуриш, мабуть, вона не з тих, щоб одурити. Потім думав, думав та й каже: Піди ти скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так, щоб не йшла. Ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця, а як вона цього не зробить, то буде лихо. І де знову батько, плачучи, додому. Прийшов та каже дочці Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так. Не жиріться, тату, усе буде гаразд. Підіть купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, узяла гринджоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку, одну ногу поставила на санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана у двір, а пан як побачив, що вона так іде. Так і каже своїм слугам Прицькуйте її собаками. Ті прицькували її собаками, а вона випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана у світлицю, поздоровкалася та й каже Ось вам пане гостинець та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно». А на той час приходять двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає, чого вам люди добрі. Один каже Та ось чого, пане, ночували ми обидва в полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік каже Ні, брехня моя, розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже Приведіть сюди лоша і коней, до якої лоша побіжить, та й привела. От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони ті два хозяїни, так засмикали те лоша, кожен до себе тягнучи, що воно вже й не знає, куди йому й бігти. Узяло та й побігло геть. А Маруся каже Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте. Та й пустіть, котра побіжить до лошати, то та й привела. Зараз так і зробили Пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробиш, і відпустив її.